Депутатам таки вдалося зібрати 150 підписів під зверненням до голови Верховної Ради Стефанчука щодо позбавлення депутатських повноважень нардепів від опозиційної платформи «За життя». Про це повідомив нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко у своєму телеграмі. Він зазначив про те, що вже невдовзі нардепи очікують на відповідь голови Верховної Ради на це звернення і сподіваються на те, що спікер Верховної Ради таки винесе на голосування таке рішення. Я нагадаю про те, що раніше багато депутатів не підписувались під цим зверненням, аргументуючи це тим, що вони не вбачають, що саме ця процедура дасть можливість в конституційний спосіб позбавити повноважень депутатів від опозиційної платформи «За життя». Відтак, це може призвести до того, що вони можуть оскаржити це рішення через суд.